Козле! Уроде! Чи пущили? Ви що там вже зовсім оборзіли? Я вас всіх найду! Чуєте? По одному! У мене руки довгі! Пацани, що може в нього реально руки довгі? То може йому ці руки вкоротити, щоб воно там не потякало? Панове, тихо. Нащо це, панове? У нас інші справи. Нас чекають. Добре, чуєш, щепушило ти. Давай швидко фотку зробимо та й підемо вже. Я тобі зроблю твою фотку. Усміхайся. Я флюорографія називається. Ні одної кістки цілої не буде. Поняли? Чуєш? Hello, I am Volodymyr Stepchuk. You can call me Vova. Hello, everybody. I am Alexander Skichko, or just Alex. And I am Timur Mirosnichenko, or just call me Tim. And welcome to Variety Show! За що? Уроди! За що? Нє! Вам було мало Євробачення! Нє! Ну, слава Богу, то був тільки сон. О, Боже, люди! Якби ви знали, який мені страшний сон приснився! Як би там не було, все найстрашніше вже позаду! Попереду тільки найкращий гумор! Варіати шоу, поїхали! Сьогодні в програмі ми повандруємо різні місця, наприклад, у рай. На той світ передчасно ніхто не зібрався, але, як то кажуть, взяв м'ячик, то грай. Адама і Єву, що посварились, побачимо ми у повній красі. Там діло не в яблуці було, а в чому? Наперед не розкажу, як не просіть. А тут все класично, ніяких секретів, чоловік залишився вдома один. Горіло, текло, замикало, ламалося. Отак відлучилась на пару годин. А тут навпаки, чоловіка не було. А як повернувся, у жінки інфаркт. Хто був у селі на свята, той підтвердить. Хлопи у ті дні там п'ють не на жарт. Всі жарти відставити треба у бік, коли жінку вчить їздити її чоловік. За кермом всі жінки одинакові, неважливо, нормальні чи стерви. Нам не шкода розбитих машин, але шкода потрачених нервів. Хапай Nokia 3 на Android в комфі за 389 гривень на місяць. Добрий вечір! Доброго вечора, пані та панове! Вітаю всіх у Варіати Шоу! Боже, друзі, як же ж весело! Зима! Прийшла зима! Друзі, прийшла зима, і всі артисти в Україні дуже тішаться. Тому що для кожного артиста зима – то жнива. Жнива, тому що зараз у всіх ці новорічні корпоративи, і то така радість. Ми вже давно зрозуміли з хлопцями, що всі корпоративи в Україні можна поділити на три категорії – бідні, багаті і дуже багаті. Бідний корпоратив – то коли шеф компанії розливає шампанське по пластикових стаканах, каже, тост, всі випивають і вертаються назад до комп'ютерів. Ну, бо 31 грудня, робочий день ще не закінчився. Яке бухати? Завтра на роботу! Багатий корпоратив – то коли в дорогому ресторані всі п'ють дороге шампанське, голова правління холдингу каже – тост, всі п'ють, потім голова правління разом з топ-менеджерами переїжджає в інший ресторан, ну, щоб ото не святкувати з тими всіма підлеглими. От, на сцені виступає Дзідзо і Кіна Кароль, але на них ніхто не дивиться, тому що Валера з юридичного відділу напився, виліз на стіл, зняв штани і показує, на чому він вертів голову правління холдингу і всіх тих топ-менеджерів. Є ще дуже багаті корпоративи. Це коли десь в Дубаї, в банкетному залі фешенебельного готелю DoubleTree by Hilton виступає Інгрід з Франції, доктор Албан з Швеції, Сонік з Англії. Ну то, що вони всі разом коштують, як один манатік з Луцька, то фігня.
Головне, що столи ломляться, розумієте, столи, лобстери, трюфіля, 50 кілограмів чорної ікри, фаршированої червоною ікрою, фуагра ще в гусці, уссурійський тигр на вертелі, тасманський диявол під шубою. Встає президент компанії і каже: «Дорогі друзі, партнери, ми гарно працювали цілий рік, і ми заслужили на ось це все, на це свято. Тому радійте і тіштеся. І всі-всі тішаться, і всі веселяться, всі троє». Але є ще найдорожчий корпоратив в Україні. Традиційно найдорожчий корпоратив в Україні починається словами: «Дорогі депутати, оголошується перерва до 21 січня». Друзі, неважливо, скільки коштує ваш корпоратив. Важливо, щоб ви зустріли його в компанії найкращих друзів, найближчих людей. І варіати шоу. Повірте, від цього свято тільки виграє. Починаємо варіати. Дует Володимир Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Поїхали! Cut my life into pieces. This is my last resort. Добрий вечір, жолоденькі! Побудуйте самі собі, раді всіх бачити. Давайте веселитися зразу! Рок-н-рол! Супер! Добрий вечір! Добрий вечір! Відразу починаємо. Перша замальовка. Чоловік повертається додому. Привіт, Олі, вдома. Валік, ти нічого не замічаєш? На голові чорті шов, в хаті срач, цицьок нема. Все як завжди. Даю підказку. Пілатес. Клас. А воно лікується? Завдяки пілатесу я схудла. В талії. На 2 сантиметри. І то тільки за 4 заняття. Скільки коштує заняття? 250 гривень. Ага, тобто 2 сантиметри за 1000 гривень. Слухай, я тобі ще 40 тисяч не дам. Знаєш що, Валік? А коли ти собі збільшував на 2 сантиметри, ти гроші не жалів. Нікому не кажи. Я тобі зараз скажу, як воно має бути. Я починаюся. Продовжуємо дуріти. Абсолютно життєва ситуація. В під'їзді. Ти що робиш? Пишу: Галя з 24-ї квартири, курва. На що ти пишеш? Яке ти маєш моральне право? Я Галя. Галя, на що пишеш? Ну, щоб всі знали. Щоб всі знали, що ти курва? Ні, щоб всі знали, що я переселилась. Я раніше в 47-й жила. А, зайду. Друзі, уявіть собі, якби дівчата реагували на всі стандартні підкати чоловіків правильно. І так, вулиця, дівчина, яка реагує на всі стандартні підкати чоловіків. Воу, принцеса. Твоїй мамі зять не треба? Дуже треба. Дякую, що запитали. Мені так чоловік не треба, як моїй мамі зять. Вона тут недалеко живе. Давайте я вас проведу, познайомлю. Стопе, королева. Не хочеш зранку походити в класній футболці? Завжди мріяла. У мене ніколи в житті футболок не було. Одні сорочки і плаття. Один раз ходила в майці, але ж то не ті відчуття. Якщо на тобі футболка, то ти мій Бог. Ходи, я тебе зараз заведу додому. Чекай. А до тебе підемо чи до мене? Нащо? Ми ж в парку. Давай прямо тут, на лавці. Тобі добре, мені добре. Розбіглися і все. Я тебе більше ніколи в житті не побачу, ти мене більше ніколи в житті не побачиш, а? Ти якась хвора. Походу, знову треба почати ламатись, бо я так мужика собі ніколи не знайду. Продовжуємо далі. На проєкті «Міняю жінку» все зайшло занадто далеко. Ого!
В мене такого ніколи в житті не було. До речі, в нас в селі то вважається найбільший гріх. Переспати з чужою жінкою? Ні, курити в хаті. Слухай, а може твоя жінка про нас не знає? 7 камер, кран, програму показують 7 вечора на центральному каналі. Та ясно, що не знає. Але що зробиш, якщо то хімія? Та, то хімія кохання. То хімія самогонки. Даремно ми з тобою аж так знайомство святкували. До речі, Андрій. Свята. Ну, розказуй щось про себе, Андрій. А що розказувати? В мене що, 12 свиней, ого. 4 корови, ого. 17 гектарів поля. Ой, то все треба в 5 ранку проснутися, бо ж то все треба обійти, потім ще йти на роботу, заробляти якісь копійки, бо то все треба якось прогодувати, а ще сім'я. Але ти молодець, як ти то все встигаєш? Я не знаю, то жінка все робила. А ти що робив? А я отак картоплю чистив, щоб шкірка не обірвалася, і такою суцільною спіралькою була. Ще коврик під дверима поправляв так, щоб він рівненько лежав. Там, коли жінка варення варила, то я так мухи відганяв. Все, як в мого чоловіка. А він ким працює? Особистий охоронець Ющенка. А, ого. Ну що ого? Він робить зараз все те саме, плюс бджоли відганяє. Ясно. Слухай, а ти не боявся таку свою жінку саму відпустити? Ми з нею на такому етапі, що я боявся з нею жити. Вона тебе била, сварила. Та, то все до весілля. А боятися її почав, коли вона після весілля порожній конверт знайшла. Сварилася. Ой, сказала, знайде ту скотину і тим конвертом нагодує. Нагодувала? Та, мій батько тепер принципово на пошту не ходить. Слухай, що нам робити? Слухай, давай запишемося на кастинг в програму «Орел і Решка». А на що? Нас так хоч з країни вивезуть. Я йду паспорт. Тут шансів йду нема. Паспорт. Я розумію. Продовжуємо. Замальовка, яка знайома практично всім. Чоловік вперше в житті поміняв дитині памперс. Ой, верше, мій зелені верше, уж мій так не буде. Видихай. Що там, Володя? Воно ж таке маленьке. Як? Воно ж тільки молоко п'є. Олька, ми ж його хрестили. Тоді нічого не розумію. Бачиш, Володя, а я так кожен день роблю. Ти сильна жінка. Ти справишся. А ти куди зібрався? Я йду від тебе. Чого то? То не моя дитина. Моя би такого зробити не могла. Повір мені, я тобі серйозно. Могла. Гей! Продовжуємо. Замальовка називається дуже просто «Сім'я в лісі на природі». Апорт! Гей, молодець, палку приніс, молодець. Давай ще раз. Давай. Апорт! Бачила? Бачила, як палку на люту зубами ловить? Валера, перестань кидати палку нашому синові. Ти сама забула взяти його іграшку. Sony PlayStation в ліс? От скажи мені чесно, Валера, ти в дитинстві манту не мочив? А що ти вчепилась до тої палки? Ти сама казала йому, треба розвиваючі ігри. Глянь, як він тішиться. Валера, він їсть хруща!
Я кажу, йому треба розвиваючі ігри. Ану, ну дихни. Дихни, я сказала! Ти що, пив? То засіб від комарів. Ти не дав відповідь на моє запитання. Ну, чуть-чуть за приїзд, що? Валера, ти з Португалії приїхав 2 роки тому. Може, хватить кожен день за приїзд пити? Іди он краще з дитиною дров знайди. Не піду, я саму тебе не лишу. Ой, Боже, ти що за мене переживаєш? Переживаю. Я тебе в Туреччині на 5 хвилин лишив, вертаюся, тобі тако бармен з 2 пляшок в горло заливає. Я взагалі не розумію, на що ми після Туреччини поїхали в той ліс. Бо ти себе так в Туреччині поводила, що я поняв, що тобі ліс то ближче. Та? А мені здається, що тобі ліс взагалі дуже далеке. Ти хотів уху варити, де твої вудочки? Вудочки то для слабаків, диви, що я маю. Збирай рибу. Що ти робиш? Її, щоб позбирати, треба спочатку з дерев пострушувати. Боже, що ж ми за сім'я? Дитина на люту палку ловить зубами, жінка струшує рибу з дерев, а чоловік замість того, щоб взяти в ліс палатку, взяв гітару. Що ти починаєш? Ну що ти починаєш? Ну ти просто подивися навколо. Ну тишина, краса, пташки співають, озеро, риба. Дитина он бігає, тішиться. Починає вона. А пісня? Пісню пам'ятаєш? Ми в Туреччині під неї кожен день на пляжі сексом займалися. Я не знаю тої пісні. Але гарно тут, глянь, як тут. Валера, ти догрався, все, я розвертаюся і йду звідси. Чекай, чекай, чекай. Та що ти починаєш? Ну почекай, стань, підійди, чекай. Пока. Ти придурок, мене, ти все спорт. Валентин Сергійчук, Володимир Шохло, дует Володимир і Великий. Слухайте, я ще хотів трошки продовжити тему, то, що засвяткування зачепив. Просто за життя вже помітив таку особливість української ментальності. Ніде в світі так весело не святкують, як в Україні. Я зараз навіть не про корпоративи. Будь-яке свято, день народження, хрестини, весілля, тільки в нас так можуть смачно святкувати. Я 18 років тому в Лондоні працював на весіллі. Ну, правда, я був не ведучим, а офіціантом, але неважливо, я був в Лондоні на весіллі. От. І то був такий встид, що на голову не налазить. 80 чоловік гостей було на весіллі, всі подарунки вмістились на от такому столику. Не, щоб так, як в нас, коли стає хресна мама з такою його зачіскою, з золотими зубами. Стає і каже, діти мої солоденькі, ми з дядю Коєю, ми не можу говорити, хлопці заносять. І хлопці заносять ковьор 3х4. От то я розумію. А потім ще дядько стає і в холодильника. От. А ті, що весілля побагатше, я їх взагалі називаю полі чудес. Бо всі дарують купу побутової техніки, а батько в кінці автомобіль. А що найсмішніше там було в тому лондонському весіллі? Весілля відбувалося в старовинному замку, і там був ресторанчик всередині, де вони всі гуляли. Музиканти грали джаз, ніхто не танцював, бо як танцювати під джаз? От. Ну, коротше, таке весілля було, що любі поминки сховаються, знаєте? І так от найсмішніше. В 11-й годині вечора в той ресторан, в приміщення, зайшов охоронець замку, руський парень Ігор. Не Ігор, а Ігор. Він казав, що я Ігор. От. Подивився на годинник такий і сказав: «Ladies and gentlemen, 11 o'clock, party is over, goodbye». І всі встали і вийшли. Ви уявляєте собі, щоб таке в нас в ресторані хтось ляпнув?
Я недавно в Німеччині теж в замку вів день народження одного такого дуже поважного, багатого чоловіка, бізнесмена з України. От, ну і я гостям на тому паті розказую цю історію про лондонське весілля. Ну та й всі гості ржуть, а й мене не стає каже: люди, не переживайте, в нас такого не буде. Їхня охорона не може пробитися крізь нашу. Так що ми, українці, завжди максималісти, і ми навіть, якщо сваримося, то знаєте, так, по максимуму, так що від душі, щиро, по-справжньому. Знаєте, коли чоловік найбільше сердиться на дружину? В двох випадках. Коли застає її з коханцем, і коли вчить жінку їздити за кермом. Віталій Тильний і Влазьо. Чоловік вчить жінку їздити за кермом. Я ще раз тобі пояснюю. 4 передачі і задня. Ясно? Ясно. І задня. Ще задня є. Будем стояти ж. Будем їхати. Щоб поїхати? Що поїхати? Треба. Треба. Нажати. Педальку. Яку педальку? Оту. Не ту педальку. Оту. Не ту педальку. А яку? Оту педальку. Я думала, то запасна. Менше думайте. То менше думай, то більше думайте. Думай. Що то за педаля? То? То! То прививка. То щеплення! То що, не все одно? Ні! Я впісялася. Я чую. Де твої права? В серванті. Що права роблять в серванті? Я всі твої подарки складаю в сервант. На дорогу дивись. Я дивлюся. Що на дорозі? Що? Дорога на дорозі, що дорога? Дорога. Туман. Що треба включити, коли на дорозі туман? Коли на дорозі туман, можна я скажу своїми словами? Коли на дорозі туман, треба включити пісню «Туман яро, туман долиною, туман яро, туман долиною». Треба включити противотуманні фари. Та. А коли сніг, то противосніжанні. З такими темпами ти до зими не дотягнеш ти. Елементарне питання. Давай елементарне. На чому їздить наша машина? Скажи мені. Наша машина їздить на бензині. Правильно. Це сина стотуха. Господи, ти будь мені грішний. На якому бензині? На дорогому. Ти розумієш, що мені мавпу легше навчити їздити, як тебе, розумієш? Добре, вчи свою маму. Слухай, ти можеш просто слухати, що я говорю, сісти і виїхати з гаража, можеш? Я вже не хочу, дякую, що навчив. Не хочу я вже їхати, сідай за руль, їдь я сам. Я не буду сідати. Давай, я сідай. Я не сяду за руль. Сідай за руль, не кажу. Не сяду за руль. Чого ти не сядеш? Бо я не вмію їздити, я тільки теорію знаю по книжці. Що придурок, чи що раді виїжджа назад? Три педалі, знаю, що мене! Я тобі зараз... Вет варіати, Віталій Тильний, Влазьо! Онук зайшов у магазин техніки і купив бабусі планшет. Тепер вона ріже на ньому цибулю, не відриваючись від улюбленого серіалу. Комфі, наш інноваційний спонсор!
Я дивився на от-от мініатюру і згадував собі, як мій колега Славік пояснював мені на двох пальцях різницю між тим, як кермують авто чоловіки і жінки. Ну, він каже, зранку прокинулися, ну, сім'я, каже, снідаємо, збираємось до школи. Ну, каже, та й взяв дочку, посадив машину, поїхали в школу. Ну, а в Києві, я думаю, що тут більшість кияни зараз на залі сидять, погодяться, якось колись, коли планували ці житлові масиви, якось по-дурному так натикали ті школи, що до них треба постійно заїжджати якось по дворах. От, ну і то на Нивках там було. Славік каже, картина маслом. Значить, от на дорозі, каже, моя смуга, от зустрічна смуга, роздільна смуга і от заїзд в двори туди до школи. Ну, але то ж смуга. Каже, є два варіанти. Перший, ну, трошки нарушити, а другий – це поїхати 1.5 кілометра на кольцо, розвернутися і вернутися назад. Він каже, ну, я ж нормальна людина, зразу лівий поворот. І каже, починаю рушати в бік заїзду в двори, а звідти вискакує якийсь мужик на Жигулі, зупиняється на виїзді, каже, сидить тако за рулем, і хоп, мельк і нема. Каже, не знаю, може провалився, може там педалька в нього відпала, він поліз. Ну, але по факту, каже, дуже незручна ситуація, бо пів машини на одній смузі, пів на другій. Ззаду вже підперли машини, всі сигналять, посунься, бо корок робиться. А нема куди сунутися, бо по стрічці летить Ауді, і мужик моргає, що я тормозити не збираюсь. І Славі каже, тому мужикові в Жигулі раз посигналив, два посигналив, ноль реакції. Каже, я відкриваю вікно, виліз тако півтулуба з машини. І до того мужика в Жигулі каже, слухай, ти, каже, ти, шановний, ти, каже, автомобіліст, ти, каже. Забери ото своє машина і їдь в або на, от тобі GPS-навігація, вибирай. Каже, всі люди як люди, всю твою родину знав, всі були отакі во водії, а ти ганьба тобі, каже, ганьба, ганьба. Каже, так і сказав. От. І, каже, мужик, звичайно, зразу пробкою вилетів. От. Ну і Славі каже, я заїжджаю по тих дворах, паркуюся під школою, дивлюся на школу. І в цей момент розумію, чого я сюди приїхав. Дочка ззаду сидить. А слів ніхто не підбирав. Славі каже, я... Каже, червоний, як буряк. Бере, каже, пасочок безпеки, так, чк, пасок забирає. Каже, повертаюся назад, мала сидить. Він каже, доця, тато тільки що наробив дурниць. Тато тільки що наговорив дуже поганих слів. Каже, донечка, я тебе дуже прошу, не запам'ятовуй того. І ніколи не використовуй в своєму житті. Татові дуже соромно, і татко просить тебе вибачення. Мала каже, та ладно, та, не переживай, мама, коли за рулем їздить, ще гірше говорить. І це не дивно, тому що жінка постійно має стрес. Жінка має стрес постійно, тому що ми, чоловіки, не поважаємо жіночої праці. Ну, тому що ми, хлопи, ми мислимо примітивно. Я додому гроші приніс, я роботу зробив, а ти що робиш? Ота вся та робота, яку жінка робить по дому, вона як підвищення зарплати варіати шоу. Воно ніби є, але того не видно. От, тому чоловік прозріває тільки тоді, коли опиняється в шкірі своєї дружини. Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Жінка повертається додому. Валера, я дома. Вернулась. Жінка моя кохана. Радість моя єдина. Втілення добра і витримки. Я кожен день дякую небесам за те, що вони послали тебе мені. Валера, де двері? Хто я був до тебе? Ніхто і ніким би не став. Через ту горілку, через тих своїх колегів-алкашів. А ти мене знайшла, забрала, вичухала, помила. Валера, де діти? В безпеці. В смислі? А пожарники, коли двері вибили, дітей забрали, сказали, що вони вже в безпеці.
Валера, що тут робили пожарники? Яблучний пиріг. Пригорів? Спочатку, да. А потім? Тобі розказувати з моменту, як я сам почав його гасити, чи що ми купляємо нову кухню? Валера, що сталося з кухнею? Я тобі не розкажу, бо ти будеш на мене сварити дуже. Серйозно? Я коли її гасив, сіль розсипав. Що? А ти не переживай, не переживай. Якраз в той момент, коли горіло, ну? З пралки вилетів барабан і все загасило водою. Що ти запхав в пралку, що з неї вилетів барабан? Та нічого такого, плаття твоє біле, шкарпетки свої чорні, салінблок. Що? А й ти не поймеш, то до машини. Ти придурок! А чого то я придурок? А ти знаєш, що то все через свого кота дебільного сталося? Да! Я якраз в той момент взяв і поніс пілісос в ремонт, щоб з нього кота достали. І якраз в той момент мікрохвильовка й коротнула. Як? Пиріг яблучний був на залізній тарілці. Я питаюсь, як кіт попав в пилісос? Гралися. Діти? Я з котом. Добре, що хоч всі живі і здорові лишились. Добре, що твоя мама в'язати вміє. Що? Просто не зв'язала і з вікна втекла. Валера, де моя мама? Гарна ти жінка. І час над тобою не власний. От я дивлюсь на тебе, на втілення ідеальності, і думаю тільки одне. Як же ж то ти повелась на таку бідоту, як я? Слухай, ти бідота. Де моя мама? Десь між 6-7 поверхом тіліпається. Придурок, іди знімай! Та я зняв 20 тисяч переглядів на Ютубі. Він ще мою маму знімав на камеру. Ти подивися, що ти з хатою зробив? Де ми гроші візьмемо, щоб ремонт зробити? Не переживай, на Ютубі заробимо. На 20 тисячах переглядів не заробиш. Відео, як кота виймають з пілісоса, мільйон вже набрало. Ти придурок! Я блогер, я блогер! Я просто зараз виб'ю тобі я борду! Я блогер або виб'ю! Валентин Сирійчук, Володимир Жогло, дует Володимир Великий! Хапай Nokia 3 на Android в комфі за 389 гривень на місяць. Ця от мініатюра, до речі, дуже чітко показує серйозні відмінності між чоловіками і жінками в контексті сварок. От якщо чоловік десь провинився, то він одразу погоджується, що він не правий, і робить все для того, щоб залагодити ситуацію і порозумітися з дружиною. І якщо жінка десь облажалася, вона ніколи в житті того не визнає. Ба більше, жінка йде в атаку. Ну, класично то виглядає таким макаром. От в неї пригоріла гречка. І вона ж ніколи не визнає, що гречка в неї пригоріла, тому що вона криворука господиня. Ні, проблема в тому, що ти подзвонив до неї, і вона трошки відволіклась, бо коли закінчила розмову з тобою, на пару секунд зайшла в Інстаграм, бо все одно ж телефон вже був в руці. І якби ти не подзвонив, то такого б ніколи не сталося. А тепер через тебе придурка, всі мають їсти підгорану гречку. От того варіата, який зараз вийде на сцену, таких ситуацій ніколи не буває. Тому що всі його жінки атакують мозги своїх чоловіків. Владзо, на сцену! Hey,
Отже, друзі, традиційний батл між мною і Владзо в рамках блоку смішних новин від варіати-шоу. Ну, ми завжди з Владзом про щось сперечаємося, ви вже про то в курсі. Він пише свої жарти на концерти, я пишу свої. І хтось має виграти, а хтось має програти. Сьогодні ми граємо дуже по-крупному, дуже. Владзо навіть ще не знає, наскільки по-крупному. Роблю прелюдію. Ну, може, хто знає, може ні. Наш Владзо пасічник, він господар, має вулики, має бджоли. І так, має велике господарство, і він мені каже, мені все, каже, мало землі, мені все мало землі, я хочу, мої бджоли мали свої поля, то все. І я сьогодні придумав таку схему. Значить, якщо Владзо читає жарти смішніші, ніж мене, і він виграє, а хто виграв в кінці блоку, ви всі вирішуєте своїми оплесками, то я купляю Владзові гектар землі в його рідному селі Гнилички під Волочиського району. А якщо я виграю у Владзя, то Владзя купляє мені всього-навсього 6 соток, але в Конча-Заспі. Мені здається, то по-чесному. Чуєш? А що таке Конча-Заспа? А то таке, як Гнилички, Владзя. Угу. Там теж мед збирають? Ні, Владзя, там медом помазано. Смішні новини від варіатів, поїхали! Таня на Андрія гадала на хлопця, але УЗІ показало дівчинку. Дівчинка з дуже великим носом, коли п'є чай, хоче, не хоче, а пускає бульки. Срач в хаті, пустий холодильник і неперевірені уроки в дитини. Мама відкрила сторінку в Фейсбуці. Юля так гарно на фізкультурі зробила берізку, що вчитель помалював її вапном. Вчитель фізкультури. Стюардеси були такі великі цицьки, що всім було до одного місця, де в літаку запасні виходи. Народна прикмета. Якщо гроші, потрачені на весілля, відбилися, то в першу шлюбну ніч буде секс. Андрій зрозумів, що з'їв щось не те, коли лікар приніс штопор. Невихований бомж, коли пісає в каналізацію, не підносить кришку. В хірурга був такий тупий скальпель, що він апендицит не вирізав, а видавив. Працівник моргу, коли лягає з жінкою спати, то по привичці накриває її з головою. Проститутка, яка колись працювала в сільпо, перед тим, як взяти гроші, каже «пік». Лена натиснула на одну педаль, потім на другу, потім на обидві, але піаніно так і не поїхало. В дворі побилися два хлопчики, і тільки мама одного хлопчика і тато іншого знали, що б'ються два братика. В Тернополі появилася агенція ритуальних послуг «В добру путь». Агенція «В добру путь». Лелека приносить, ми забираємо. Одна бабця так сильно била поклони, що Ісус не встиг її врятувати. Коля і Галя були ідеальною парою. Він ходив наліво і розбивав дівчатам серця. Вона про то взнавала і розбивала їм морди. Підмічено, у 100% випадків після того, як даруєш жінці квіти без причини, чуєш фразу «Ну, і що вже сталося?» Це всі новини від варіатів на сьогодні. Ну що, давайте мірятися. Ваші оплески жартам, які читав Сергій Притула.
Ваші оплески жартам, які читав Владзо. Сьогодні у батлі перемагає Владзо. А, чуєш? Що? Крутий. Що? Що? Ти вже так часто виграєш, вже міг би придумати, який танець-переможця. Серега, я поганий танцор. Тобі заважає то, що я думаю? Та. Радикуліт. Владзо і Віталій Тильний. Пара, яка зайняла останнє місце на змаганнях. Стань нормально. Тут Що не кажи, а станцювали ми дуже класно. Дуже класно. І костюми в нас найгарніші. Та. Добре, що ми їх після вертепу не викинули. Оля. Що? А то нічого ж ти під час танцю мені два рази на ногу стала. Віталік, ти мені на голову став. Я тобі слово сказала, стань нормально. Але ж тренер просив, як людей, тягнути носок. Не буду я тягнути твій смердячий носок. Ти розумієш, що через тебе з нас зняли очки? А чого ти ми в очках виступали? Бо ми з Будуна. Стань нормально, не палися. Дивись, всім танцюристам несуть грамоти, а нам 2 по 50. То я на барі заказала, що тебе попустило трохи. А, то дякую. Скажи на мені, куди то ти під час танцю бігав, га? Під час танцю! Ну то як то? Та в туалет. Я що? Дурак чи що? А ти куди бігала? Мама дзвонила з Італії. А, і що? А нічого, казала передачу, передала там пральний порошок, панетони, тонно, лімончело. Ой, той дід ще живий, що вона коло нього ходить. Так, та Богу дякую. Казала, тримайте кулачки, щоб він дожив до Нового року. Стань нормально. Чуєш? Що? А можна тебе попросити, щоб перед наступними танцями ти зробила депіляцію, а? То нащо? В тебе спина відкрита, всі думали, що ти в шубі виступаєш. Що? Але ж... Тобі подобається? Подобається, чого ж ні? А можеш зробити, щоб не всі то бачили? Слухай, от ми виступили, а чого нам ніхто не хлопає? Ти не знаєш? Люди бояться, що ми зараз в такт будемо далі танцювати. Ага. Знаєш що? Що? Тренер казав, що ми маємо взяти золото. Віталік? Ми візьмемо золото. Я знаю, де передягаються поляки. Тоді я беру біти. Давай скоренько, пішли, поки їх нема. Скоренько. Віталій Тильний і Владзо, дует варіати. Чесно, після того номера аж на дискотеку захотілося. Я останній раз на дискотеці був в 2002 році, що як в Тернополі жив. От, я просто, ну, я не дуже добре танцюю, відверто кажучи, трохи соромлюся танцювати. Я єдиний танець, який я люблю, розумію і поважаю, то танець 740.
Ну, бо там реально багато мозгів не треба мати. Ну що, бігаєш по кругу, часом лишишся, все. От. Тому я, коли приходив на дискотеку, я просто дивився, як танцюють інші люди. І знаєте, що я помітив? Я помітив, що всі люди, от загалом, основна маса, танцюють приблизно одинаково. Тобто хлопці всі показують танець старшої жінки на весіллі, а всі дівчата показують танець «Тигриця мітить територію». Але завжди на кожній дискотеці є одна дівчина, яка колись ходила на танці. І вона завжди має то показати. І вона так танцює, що її ненавидять всі інші дівки на дискотеці. Ну, тому що вона дуже яскрава, вона королева дискотеки, і всі хлопці коршунами кружляють навколо неї, і всі проявляють їй увагу, і всі пригощають її коктейлями. Один, другий, третій, п'ятий, і тут стоп! Знаєте ту фразу, що завжди запам'ятовується останнє? От, і тому з дискотеки всі дівчата завжди йшли в хорошому настрої, тому що вже в кінці дискотеки ніхто не пам'ятав, як гарно танцювала та дівка, всі зато пам'ятали її фінальне па після восьмої самбуки. І про неї забували всі. Але тут на горизонті з'являвся я. Але що буду розказувати? Давайте краще покажемо. Улюблена категорія варіатівських номерів в нашому шоу. Значить, включаємо уяву. Зараз буде мініатюра, у якій герої говорять одне, а думають в цей момент зовсім інше. Значить, якщо ви чуєте такий звук, це означає, що почалася думка. Коли ви чуєте такий звук, це означає, що думка закінчилась і пішла пряма мова. Пішов живий діалог. Отже, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, хлопець і дівчина одразу після сексу. Валь, це було просто нереально. Нереально за півтори хвилини так задихатись. Ну, просто я подивився спеціальне відео. Блін, він коли-небудь перестане дивитися той Animal Planet? То того ти сьогодні був як звір? А ти сьогодні була просто неперевершена? Та ясно, що неперевершена. Так зімітувати не зміг би навіть Леонардо Ді Капріо. Чуєш? Що? Чуєш? Що? Тишина. Тільки в такій тишині можна почути, як в унісон б'ються наші закохані серця. Тишина для закоханих сердець краща за мільйон слів в тому світі. В цій ідеальній тишині я можу повністю насолоджуватись тобою. Заткнись! Заткнись! Я більше не можу слухати тої фігні! Боже, які прекрасні слова! Я мушу це запостити! Але давай спочатку зробимо селфі, і я цими словами підпишу наше фото. Ні, я щось не хочу зараз фоткатись. Ще не хватало, щоб моя жінка то побачила. Ну тоді добре. Я ці слова напишу собі в статус. Напиши, о, давай, а я лайкну. Ой, клас. О, класно. Ти мене лайкнула? Угу. 5 хвилин тому? Ну, я ж мала щось робити, щоб не заснути, поки на животі лежала. Що-що? Я що-то вголос сказала? Валентин Сергійчук, Володимир Жогло! Дует Володимир і Великий! Жоха, церква то засуджує. Я знаю. Ай, Боже. Ну все, пацани, ви в шоу-бізнесі. В мене...
У мене є сусідка Ірка, вона в сусідньому під'їзді живе, дуже розвесела жінка. Ну, надзвичайно розвесела і так само надзвичайно непунктуальна. Хоча працює викладачем у вузі, і вона якийсь там 100-500 раз спізнилася на роботу і завкафедри її викликає, ну там розпікає, кричить на неї. Каже, чого ви знову спізнилися? Вона каже, та не знаю, зранку проснулася, перелазила через чоловіка, трохи затрималася. Ну таке, я ж кажу, дуже розвесела. То та от мініатюра, де люди говорять одне, а думають зовсім інше, то якраз про неї. Тому що недавно йду, вона сидить під під'їздом, якась сумна на тій лавці, така сумна-сумна. Я підходжу, кажу, сусідка, кажу, чого грустім? Вона каже, блін, Сири, каже, я вагітна. Я кажу, ну так круто, слухай, дитинка буде, я тебе вітаю. Вона каже, ну круто, то круто, тільки чоловік злий страшенно. Бо, каже, ми не планували, от, і він зараз свариться. Взагалі, каже, що то я десь нагуляла, бо ми застерігалися. Та я так розізлилася, йому кажу, мені тільки як ти ляпнув, я на нього так накричала, кажу, як ти смієш, кажу, ти скотина, ти падло. Таке про мене говорить, таке про мене думати. Плюнула на нього, зайшла в сусідню кімнату, потім стала, думаю, чекай. Ну, а якщо ви зачекалися на дует «Варіати», то не смію вас затримувати. Віталій Тильний, Владзо, «Варіати»! Добрий вечір! Добрий вечір! Володимир Верховцев! І молодий чоловік накачаний оцей. Дует «Варіати»! Від ваші оплески починаємо! Поїхали! Друзі, і так перший номер. Уявіть собі, хлопець з села приїхав в місто до дівчини на побачення. Вгадай, хто? Володя, ти? А як ти знаєш? Та тебе за кілометр чути. Голосно ходжу. Свині тримаєш. Уявіть собі, стандартна ситуація. Церква, дружба з дружкою тримають корони над молодятами. Ну що, Володя, тяжко? Тяжко. Ото тяжко. Вчора так навалився, ледве стою. Добре, що священик покрупів, то трошки відійшов. Придурок, питаю, чи рука не болить? А, болить рука, болить. Прикидаєш, вчора вночі йдемо, дивлюся, толпа людей, я влітаю і комусь ніс вломав. В нас похожа ситуація була. Ага. Вчора з дівчатами вертаємося з дівішника, якесь дурне в толпу влітає, молоді ніс ломе. То троєшня, тут придурків хатає. Да. Хатає. А, слухай, а де дівішник був? Та де? В знайомо, на хаті. Ага. Посиділи з молодою, знаєш, там, чаю попили, цукерки поїли, поговорили. Дуже цікаві люди. Угу. Один з них історик, а другий сильно віруючий. Чпекалися? Угу. Але ж ти молодому нічого не скажеш? А він що, думаєш, глухий чи що? Стій. Ой, я вже тако, знаєш, щось випив і закусив. Потерпи, зараз будуть причащати і вип'єш, і закусиш. Слухай, на весіллі, як будуть співати, ми не будемо пили тую гірку юшку, нехай поцілує старший дружба дружку, то ти мордою не крути, а роби так, як співають. Добре, а якщо будуть співати, не будемо пити з тих брудних горнєт, нехай старша дружка зробить всім... Мордою не крути, роби так, як співають. Добре. Знаєш що? Що? Я щось за молоду нашу переживаю. А що? Та щоб її часом не врікли. Хто? А вон якась жіночка в чорному стоїть, клубок в руках теребе і щось собі шепче підніс. А, то її свекруха. А. Дуже добра людина. Дуже добра людина. Але після того, як її вигнали з битви екстрасенсів, пів будинка виселилося, але дуже, ну прям дуже. Душа. От така баба. Ага. Чуєш, Володя, я вже не можу. Нічого, після весілля поїдемо до мене. Придурок, кажу, вже тримати не можу, рука болить. Ага. До тебе. Але, що не кажи, а гарна молода. Гарна. А що ж ти хотіла? 45, баба ягодка о 5. Ой, все. Закінчили.
йду я перший стану в чергу до причастя. Чого? Так хочу бабахнути, може попустити. Ну, давай. Да, я за тобою, я за тобою. Друзі, а зараз уявіть собі, в нічному клубі вкотре затримали наркоділера і так допит в поліцейському відділку. Я тебе ще раз питаюся, що в пакеті? Що в пакеті, питаюся тебе? Мука! Мука? Минулого разу був чай. То ми як його заварили, то по стінах дерлися. Мука. Позаминулого разу був цукор. То ми як посолодили каву, то 5 днів не спали. То мука? То мука. Попробуйте. Ну що? Та мука. Все, можеш бути вільний. А ви? А я? На дискотеку! Друзі, а зараз уявіть собі, після випускного десь за школою. Ну кажи. Ну кажи. Ще ні. Ну кажи. Та ще ні. Ну ще ні. Все, все, все. Вже пальці сигаретами не смердять, можете йти додому. Дальше. Наступний номер називається дуже просто. Випадок в ліфті. Почекайте. Давайте. Ой, дякую, що почекали. Дякую вам дуже. Вам на який поверх? Нема різниці. Мені теж. А зараз уявіть собі, будівельники збудували будинок, і прораб приймає їхню роботу. Віталій Ярославович, добрий день, Віталій Ярославович. Дивіться, приймайте роботу. Ви що, взагалі всі подуріли, а? Понабудовували будинок. Де вікна? Ви казали, якщо стіни будуть криві, то ви не витримаєте того позору і викинеться через вікно. А, то есть ви замурували, щоб я не викинувся? Ми замурували, щоб не було видно, що криві стіни. Скажи мені, будь ласка, на що ви кожен день б'єте крановщика, га? Бо він на нас цить. А ви не пробували з ним поговорити? Він якраз тоді сидить, як ми з ним говоримо. Скажи мені, будь ласка, на що ви йому кожен день перед роботою наливаєте горілки, а? А він тверезий, боїться туди лізти. О. Ти розумієш, що він вчора півдня на той кран ліз. А коли виліз, то поки панель на наш будинок поставив, то 3 сусідніх повалив, розумієш? Сусіди жаліються, що на територію швидка кожен день приїжджає. Що то таке? Вася просто наш бус перемалював швидку. Мигалки поставив, так скорше за горівкою їздить. Забудь матеріал. Тихо. Що це так скрипить? Будинок. Що, весь? Від вітру, так. Але не переживайте, Коля візьме і на кожен поверх влиє по відру олії. По відру олії? Так. Поясни мені, будь ласка, чого в третьому під'їзді по 2 входи і по 2 вікна на поверсі, а? Коля трошки бабахнуто йому двоїлося. Значить так, маєте 2 тижні. Два. 2 тижні. Щоб то от все переробити. Ти мене поняв? Добре, за місяць приходьте. Як за місяць? А що я людям скажу? Скажете, що за рік буде готово. Так, що переробляйте мені? Та ми робимо! Та ми робимо! Віталій Тільнів, Лаціо, дует варіате! Хапай Nokia 3 на Android в комфі за 389 гривень на місяць.
Музика варіати шоу, мої куми. Вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан. Добрий вечір всім ще раз, поаплодуйте самі собі. Ви ж класненькі, веселі, усміхнені, всім цьом-кіцьом. Друзі, а наступна пісенька дуже максимально коротесенька. Навіть не пісня, а от чиста класика. У рейндж-ровер дівчина врізалась на чері, посивіли кучері, в дівчини кучері. Дякую! Друзі, відпочинок в Україні максимально специфічний. Недаремно всі кажуть, що ті, хто летять відпочивати в Туреччину, просто не мають грошей на Одесу. Тому наступна пісня про ще одну специфіку відпочинку в Україні. Під ваші оплески. Морський курорт Затока у Чорнім мор'є. Хто хоче там бухає, хто хоче там блює. Тут туалет на пляжі, не виходячи з води. Морський курорт Затока, приїдь скоріш сюди. Тут мухи все обліплять, як вийдеш ти на пляж. Ніколи не псуються тут пахлава й біляш. Навіщо вам Туреччина, Єгипет чи Париж? Морський курорт Затока, більярд, шашлик, гашиш. Ба-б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 а. Друзі, підніміть, будь ласка, руку, хто їздить за кермом, в кого є автомобіль. Ага, є. Є такі люди. Я недаремно запитався, ті, хто підняв руку, точно знають, що кожен водій в своєму житті хоча б раз потрапляв в дуже специфічну ситуацію. І її специфіка в тому, що кожен водій в неї потрапляв, але жоден про неї не розказував. Я не водій, я розкажу, але виключно під ваші бурхливі оплески. Я у пробці застряг і захотів туалет, так що сльози на моєму обличчі. Я сигналю усім і моргаю вперед, але джип не пускає мене. Я звернув через парк, по зустрічці лечу, перетнувши дві смуги суцільні. Я поїхав під знак і бачу хату свою. Поліцейський зупиняє мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не зможу донести. Вокал варіати шоу Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан, музика варіатів. На весільні гроші Маша і Юра вирішили поїхати на море, але перед медовим місяцем зайшли у магазин побутової техніки. Там вони придбали все необхідне для їх нової квартири, тому на море не поїхали. Нема моря, зате є плойка, тостер і електровафельниця. Комфі – наш інноваційний спонсор. Слухав ту пісню про Затоку, що Жошка співав, і знаєте, на якій думці себе ловив? Що за останні роки українці почали масово їздити відпочивати на курорти до Туреччини, до Єгипту, Таїланд. Люди, знаєте, як казав барон Мюнхгаузен, ми перестали робити маленькі дурнички, ми перестали відпочивати на вітчизняних курортах. Що ви робите, люди? Хіба може бути щось краще, ніж залізний порт? Відпочинок в залізному порту – це супер. Все для того, щоб тобі добре там відпочити, це просто треба купити квиток, щоб туди доїхати. Все. Більше там грошей не тратяться. Ну, от йдеш на ринок, там на базарі продають вино. Купа людей продають домашнє вино. Ти підходиш, кажеш, я перепрошую, можна попробувати? І тобі наливають вино в кришечку від півторалітрової пляшечки. Люди, тими кришечками можна набухатись в зюзю. А потім...
А Азовське море, друзі, ну у нас ж є таке унікальне море. Азовське море, такого немає ніде в світі. От у всьому світі на курортах пише, не запливати за буйки. На Азовському морі ти не можеш заплисти за буйки, бо ти заходиш за буйки. А затока, друзі, тільки в затоці місце, де має бути нудистський пляж, визначає не адміністрація, а алкоголь. Та купа класних курортів. Приморськ. Ви знаєте, що в Приморську така вода, що в ній можна завагітніти. А Бердянськ? Як же ж круто в Бердянську. Ти в Бердянську заходиш в море. Море тепленьке, водичка тепленька. Ти робиш її ще трошки теплішою. Виходиш на берег, повертаєшся, дивишся і радієш, бо той козел, який стирив тебе тапчан, на тому ж місці виринає і тако робить. І от ті люди, які грають в національну лотерею, вони навіть не здогадуються, що справжня лотерея – це в нас на пляжі купити пахлаву. Тому, друзі, я вас дуже прошу, відпочивайте на вітчизняних курортах, тоді вам завжди буде, що пригадати. Ну, а якщо ви хочете згадати, як українці вміють гарно святкувати, то питань нема. Віталій Тильний і Владзьо. Чоловік повернувся додому в перший день свят. Пасха! Олюсик, я вдома, Олюсик, смачно. Я бачу. А ти бачиш? Ти ж не бачиш. Яке сьогодні свято? Нова радість стала. Не то. Сію, посіваю, з Новим роком вас бажаю. Не то. Happy birthday to you. Не то, Володя! А що? Христос воскрес! Що, вже? Вже, Володя, вже! Де ти був цілий день, ти? Та в кума був! Ми яйцями стукалися. І що? Кума швидка забрала. Швидка. Де ви з ним пили? На природі. В лісі, за селом? На цвинтарі, на гробах. Пили і водичкою запивали. Якою водичкою? Священник кропив, а ми тако сиділи і лапали. Боже, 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 за що? А я ж за тобою вже свою маму посилала, ну. Ти послала. Я послав. Бачиш, одна і та сама дія, а який різний результат. Так стань нормально ти. А я ж до тебе дзвонив, де ти була? Я до тебе дзвонив, де ти була? Коли ти дзвонив? В третій ночі, де ти була? Я в дзвони дзвонив, де ти була? Ти що, придурок? Малий, блин. Ти ненормальний чи що? Ти мені скажи, де наш трактор з гаража, га? Я мусив Васього Жигуля з озера виймати. І що? Тепер треба ще трактор витягувати. Трактор витягувати? Слухайте, а ну скажи мені, де та вся самогонка ту, що я вигнала, га? Не знаю. А ти на що її вигнала? Може, десь сходить бідний, десь, може, мерзне. Добре, що ти не мерзнеш з тими своїми колегами-алкашами, стоять там за дверима. Чого вони лазять за тобою постійно? Бо ми є колеги, ми сила, нам всі бояться. Та ясно, що бояться. Вертеп на паску по селу ходить. Знаєш, хто до мене дзвонив? Хто? Знаєш, хто? Хто? Петрова Галя. А знаєш, що вона сказала? Що казала? Що ти Петра бив по голові? Бо він якийсь дурний. Він сам до себе балакає. Вчепив той блютуз, я їм як та ляпну. І все, він вже не балакає. Володя, то слуховий апарат в людини.
чудний. Взяв би приклад сусіда нашого. Взяв жінку, присвять. Повів її нормально в клуб, потанцювали, додому прийшли, сіли, вина випили. Повів її в ліжко. Ти не можеш так само зробити? Добре. Завтра з нею зроблю те саме. Ану, марш мені зараз спати. Поняв. А завтра я з тобою інакше поговорю. А давай зараз інакше поговоримо. Давай, давай, давай. Давай. Хазайн ганцес лябен ден камфю дель глюз дек звольг із гівіт. Ану, пішов спати, я вам кажу. Не дасть мені спокою в тому житті. Чесне слово, я тобі дам. Владзо, Віталій Тильний, без варіати. Панове, не знаю як вам, а мені іноді здається, що жінки походять з іншої планети. Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Чоловік повертається додому до жінки, яка неадекватно реагує на все на світі. Привіт, Олечка, я вдома. Щось новеньке. Оля, ти що, вже все знаєш? Що? Мене з роботи звільнили. А, то таке. Хліба забув купити. О, Боже, як же ж ми далі жити будемо? Що ж то буде робити? Як не так далі? Та перестаньте, я зараз піду, куплю того хліба. Ні, я тільки що поняла, що тебе з роботи звільнили. Ай, Боже. Та, Оля, то не смертельно, чого ти плачеш? Бо ти мене не любиш. Як то я тебе не люблю? От що ти сказав, як тільки зайшов в хату? Оля, я дома. От бачиш? Я. Ти думаєш тільки про себе, ти егоїст. Кіця, ну як то я егоїст, якщо я приніс додому квіти тобі? Я не голодна. Це ж твої улюблені ромашки. Я люблю квіти, примулу, звичайну. Оля, то одна й та сама квітка. Просто люди кажуть, ромашки. Бачиш, тобі байдуже на мене, тобі важливіше, що люди кажуть. Та, Оля, бо люди кажуть, що я алкаш, який виносить все з хати. Нащо ти людям брешеш? Ти пиво п'єш? Тільки на вихідних. Сміття з хати виносиш? Кожен день. І де я збрехала? Вчора! Нащо ти всім набрехала в під'їзді, що то я в ліфті напісяв? А ні, мала сказати, що то я до квартири не дотримала. На мене і так Андрощуки 62-ї квартири косо дивляться. Оля, вони на всіх косо дивляться. Вони косокі! Боже, як встидно! А я перед ними отаку от пальцем махала і казала, в очі мені дивись, коли я з тобою говорю. Ай, Боже. Чого ти знову плачеш? Бо ми нічого не робимо разом. Ой, Боже. Як то ми нічого не робимо разом? От ти стоїш, а я сижу. Я сяду. Ти сядеш. Ти ще раз на мене руку піднімеш, я тебе посажу і ти сядеш. Я ніколи в житті на тебе руку не піднімав. То поки що. А так тебе зараз з роботи звільнили, підеш в запой, впадеш в депресію, знайдеш вину в мені, а що я маю дітям казати? В нас нема дітей! Я вчителька молодших класів, я маю щось дітям казати! Оль, будь ласка, ну я тебе прошу, ну кожен день я приходжу додому одне й те саме. Вибач, будь ласка, я перегнула палку. Ну сили дійсно, нема в мене, ну дійсно, ну палку, просто... Я просто психнув, щось не знаю, може то просто якось Меркурій зайшов в фазу Юпітера, чи що, я не знаю, що сталося просто. Оль, ну ми ж якось живемо нормально, і я стараюся... А то за що? Морда в тебе така противна сьогодні. Фу!
Дихни. Сюди дихни. Сюди дихни. А. То ти ще й твереза то все робила, да? Іди на кухню, зроби мені їсти. Я не хочу тебе робити їсти, я не та жінка! Я інакша! Валентин Сергійчук, якого морда противна така! І Володимир Жагла! Пет Володимирів Великий! Дякую! Дякую. Дякую. Це, от, до речі, те, що ви тільки що робили в старі добрі кавенівські часи, називалося розрив зала. Знаєте, коли туш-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 
абсолютно, наприклад, байдуже, коли жінки на щось неадекватно реагують. Але мені абсолютно не байдуже, коли люди на мене неадекватно реагують. Але я сам в тому винуватий. Облажатися – то прям моє. От я король в тому. Я так вмію облажатися, як ніхто. В Севастополі 2011 рік, по-моєму, ми під Севастополем мали зйомки, новий канал. Ну і зйомка закінчилася в день, і мені треба було поїхати в Севастополь зустрітися з людиною. Ну стоять місцеві хлопці, там на тій базі, де ми жили. Я кажу, мужики, а де тут можна таксі взяти? Вони кажуть, що треба? Я кажу, та мені на площу Нахімова там зустріч. А один хлопачка каже, так давай я підвезу, я все одно в той бік їду. Ну та я сів до нього машину, ми їдемо, ну а він місцевий. Каже мені, Сергія, як вам от нас в Криму, як тут відпочивається? Я кажу, в Криму все кльово, от я обожнюю Крим. Але кажу, ребята, ну сервіс просто на голову не налазить. Ну це просто знущання над людьми. От ми живемо в бараках, от та база, от де ми тільки що були, ми живемо в бараках, тому в бараці є ліжко, стіл, стілець і лампочка. Все, там навіть повіситись не можна. Я кажу, і власник тої бази здає отой барак за 200 баксів в сутку. Це просто, ну ти розумієш, що за 5 днів, які я тут провожу, я за ті самі бабки міг в all-inclusive в Туреччині жити місяць. Я кажу, просто скотство і знущання. Чувак їде, каже, це база моєго отця. І не дурне, візьми, скажи, ой, вибач. А я сижу, кажу, та що ти мелиш? Я того мужика знаю, в нього тільки дочка. Чувак каже, я від першого брака. А ще можна, знаєте, ще можна дуже розкішно облажатися. Ми в Лондоні мали концерт того року, і після концерту організатори нас повезли на вечерю в український ресторан. Ну, вони подумали, пацани вчора тільки прилетіли з Києва, може в них ломка почалася за борщом. О, все, і ми там гарно повечеряли, і в кінці кінців виходимо вже на вулицю, і офіціант, який нас обслуговував, вийшов, каже, Сергій, було приємно, що ви з хлопцями до нас зайшли, будете вдома, передавайте своєму братові Василю від мене привіт. Я кажу, ви що, мого брата знаєте? Він каже, ну, я ж колись в Тернополі в прокуратурі працював. Я кажу, ого. Він каже, ну, бачиш, Сергій, як то життя складається. Прокурор став офіціантом. Я кажу, чувак, це ще не найгірший варіант. У нас в Україні останнім часом офіціанти прокурорами стають. А от той чоловік, який зараз сюди вийде, міг би стати ідеальним прокурором. Тому що картоплю садив, садив, буряк садив, садив. І вас би посадив. Король Манолеїв з Тернополя, я величність Владза! Добрий вечір, панство! Я довго не говорю, з вас оплески, з мене монолог. Дякую, дякую. Прийшла весна, зійшли сніги, літають стоголосі пташки, і діти бігають малі і наступають на какашки. Коротшають у парку спіднички, дівчата дивляться на хлопців хтиво, панчохи, декольте, духи. Але весною хочеться на пиво. Весна. Собаки лізуть на собак. Коти кричать аж до світанку. Сусіди ліжком стукотять. А я? А мені 40. Я йду на рибалку.
Як ви вже зрозуміли, мова піде про весну. Як кажуть в нас в селі, перезимували зиму, перезимуємо і весну. Ніде так сильно не відчувається прихід весни, як в селі. Під лагідними промінчиками сонечка, під дзвінкий пташиний спів у гаях, на городах тануть сніги і чути гноєм. Весна. Весна в селі не то, що в місті. В місті весною всі одягаються у найкраще, бо треба вийти в люди. В селі весною вдягаються в найгірше, бо треба йти на город. Весною сверлять берези і тягнуть сік. А мамо сусіду Міші впадло сверлити, то він зрізає і лиже пеньок. В селі весною ямковий ремонт доріг робить не Укравтодор, а корови. Коли мій син Петро був малий, то дуже любив, коли в баби здихала курка чи гуска, бо можна було погратися в Angry Birds. Замовив минулої весни насіння петрушки по інтернету, то тепер ми всі присіли на ту петрушку, і після неї дуже хочеться їсти. Люди в селі весною прибирають на гробах, а баба Ліда навіть пилососить. Колись на Пасху люди на цвинтарі переплутали гота зі священником. То гот відправив на гробах швидше. На Пасху в селі колять свиней, а я свою шкодую, тому ріжу по кусочку. Сільський голова пообіцяв весною в село привезти інтернет. Всі дуже зраділи, бо тепер лишиться провести тільки газ, воду, світло і телефон. Люди в селі під час посту сексом не займаються, бо на тверезу голову то не то. Кожної весни в нас проходить конкурс краси Пасха Fashion Week. Під клубом хлопці і дівчата грають бутилочку. На кого бутилочка покаже, той і буде перший цілувати плащаницю. Мій друг в селі п'є як кінь, робить як кінь, рже як кінь, їсть як кінь. Коротше, худоба. Кожної весни в нас проходить чемпіонат села в камінь, ножниці і папір. І все виграє Вітька, який вводить в гру арматуру. На 8 березня я завжди роблю жінці дорогі подарунки. Цього року хотів подарувати куртку, але вона вирішила походити в 7-му айфоні. Навесні сільські жінки в сексі люблять всі пози, крім тої, в якій цілий день на городі простояли. Я весною люблю подивитися до бджіл, поприбирати внутрій, подоїти корову, а тоді закриваю веселу ферму і йду на двір. Найважче в селі людям з вищою освітою. І ніби розумний, а треба наробитися як дурний. Весна – це пора нових надій і сподівань. І коли я вже 40 років чую від мами одне й те саме, що ще цього року садимо цілий город, а на наступний вже менше, мені хочеться вірити, що коли-небудь воно так і буде. Дякую, Владю! Дякую, дякую. Король Манулаєв з Тернополя, його величність Владзя! Ваші облиски Владзеві. Я довго думав раніше, чого Владзю пише такі дивні монологи, поки Владзю мені не розказав про своє дитинство. Друзі, дитинство Владзя проходило, та й зараз триває, у селі Гнилички під Волочиського району Тернопільської області. І те дитинство Владзя проходило під акомпанемент страху. В Гниличках на Владзя всюди чатувала смерть. Усі свої заборони родина Владзя пояснювала дуже просто. Владзю, мама, я піду на став купатися. Не йди, бо втопишся. Я хочу яблука. Не лізь на яблуню, бо впадеш і заб'єшся на смерть. Я йду гуляти. Не виходь на дорогу, бо зіб'є машина і вмреш. Не ходи на поле, бо візьмеш сапку, будеш ти, вдарить блискавка і вмреш. Не ходи з хлопцями грати на лід хокей, бо провалишся під лід і вмреш. Не ходи в ліс по гриби, бо ти не розбираєшся в грибах, принесеш ні ті гриби, і ми вмрем всі. Тому в якийсь прекрасний момент ми зрозуміли,
чому Владзо так пишається тим, що він народився і виріс в гниличках, бо в гниличках можна було і не вирости. Але якщо ви думаєте, що ті монологи, які читає Владзо, то єріс, то значить ви ще не здогадуєтесь, що зараз покажуть Валентин Сергійчук і Володимир Жогло. Мініатюра «В раю». Адам, нам треба серйозно поговорити. Що, твоя мама приїде? А, ні, чекаю, в тебе ж нема мами. Я в раю! Я іду від тебе. Добре. Куди? Он за те дерево, і між нами все скінчено. Чого? Бо ти мене не любиш. Ти мною взагалі не цікавишся. От коли в мене день народження? Згадуй, згадуй, в тебе якраз в той день була операція на ребра. Єва, а ну, ти можеш нормально сказати, що тобі не так? Я ходжу в одному і тому самому листі. І що? Мені нема в чому вийти в люди. В куди? В люди! Єва, тут нема людей, ми з тобою тільки дві людини. Уявляєш, в тебе навіть немає найкращої подружки, яка може вдіти те саме листя. Єва, ти в раю, що тобі ще не так? Я не знаю, я жінка, мені головне психанути. Так що збирай всі свої манатки, от його листочки, і вали звідси. А можеш ще з одного ребра мені колегу зробити? Бо дуже випити захотіло щось. О, подивіться на нього, подивіться. О, райські птиці, райські звіри, подивіться, з ким мені приходиться жити. Йому тільки колеги в голові. А хто заробляти буде? Що робити? Я не знаю, ти маєш щось заробляти, бо я дуже хочу щось втратити. І взагалі... Сьогодні до мене прийдуть подружки, так що прошу десь дві годинки погуляти. Ха, знов прийдуть ті мавпи і будуть розказувати, що вони краще живуть? Краще, Адам, краще. В них хоча б шерсть є. Угу. А я теж хочу шерсть. Що-що? Хочу шерсть, дорогу, блискучу, таку як в норки або в соболя. Угу. Єва, я тебе взагалі не розумію. От в тому і вся проблема. Ти мене не розумієш. Між нами прірва. В нас не може бути проблем. Ми живемо в раю. А Змій казав, що є цікавіші місця. Я перший і останній чоловік в світі, який то скаже. Єва, зелений Змій в сім'ї до добра не доведе. Знаєш що? Що? Оце вже була остання капля. Я йду. Ясно тобі? Гудбай. Я перепрошую. У вас що там, субсидія чи що? Ви можете так не світити? Ти мав піти за мною і вернути мене. Бачила, скільки в мене ще ребер? Іди куди хочеш. Я йду. Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий. До речі, на рахунок стосунків чоловіків і жінок. В Україні чоловіки останнім часом стали дуже романтичні. Я це помічаю останнім часом на якихось великих заходах, які відбуваються в країні. Ну, коротше кажучи, може ви так само помітили. У мене таке враження, що це якийсь навіть флешмоб закоханих. Зараз останнім часом стало дуже модно, коли молоді люди роблять пропозицію руки і серця своїм дівчатам на якихось концертах. Ну, може хтось бачив там ролики, відео, як на концерті Океана Ельзи, здається, в Краматорську хлопчина свідчення робив. Я знаю, що таке відбувалося на концерті групи Sky. Я навіть знаю одного чувака, який робив пропозицію руки і серця на концерті Дзідзьо. Ну, там зальот був, то зрозуміло. І ви знаєте, ми, варіати, ми подумали, що ми можемо бути в тренді цих подій. І у нас теж є людина, яка хоче зробити пропозицію. Ваші оплески.
Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Мене звати Ігор. Ігор, і наскільки я розумію, в нас в залі зараз є якась дівчина, яка вам не байдужа. Так, це є моя дівчина, вона от сидить там. І я хочу їй дещо сказати. Будь ласка. Алла, ми з тобою зустрічаємось вже 8 років. Ти найкраще, що є в моєму житті. Я тебе дуже сильно люблю. І хочу сказати тобі, виходь, будь ласка, за мною на вулицю, бо там остання маршрутка на Боярку. Їде, і ми не встигнемо, швиденько. Давай, пішли. Що, я не маю настрою більше на цій сцені бути через таких, як ти. То були варіати шоу, до побачення. Ну та як таке? Я думаю, якась романтика, а він без голови якесь. До зустрічі за тиждень на новому каналі. Пока.